Это звезды, какие летают у неба. Это тогда, когда кто-то так хорошо поет, что все-таки хочется с ними сфотографироваться. Звезды – это люди экипа мэра. Зика – это наше солнце. Она в космосе живет. Можно ее глянуть только перед микроскопом. Потому що вони держать своє рідне життя, і вони в сім'ї. Тому що які люди вмерли, вони вже не можуть шевелитися. Вони тільки можуть на одному місці бути ночі. Тому що вони, якщо на нас спуститься, вони можуть упасть, і вони так не будуть красиві, і не буде темно. Ну, просто энергия наших сил передается к звезде. И она просто не знает, что делать, и летит куда хочет. С души людей и солнца. Они просто сверкают. На солнце схоже на солнечко. И сяйба. Сяйба, оно берется из блескотков. Я думаю, что они сделаны из горячего предмета. Это полностью как лава, только оно не распадается, так как лава. Я думаю, Тарас Григорович Шевченко. Президент. Он придумал сначала, подумал и придумал звезды, намалювал. Сонечко придумала. Тому що у неї є спеціальний мішечок сонечко, і він там доставає з своїх кармашок всі зв'язочки, і мішочок насипає там, на покругу так сверкає. Їх ніхто не придумав, вони просто появились, їх сотворив Бог, вот. Жовтого, красного бувають. Ми колись на морі бачили з подружкою Аней зелену зірку. Жовтого. Тому що це такий світлий світ, щоб люди ніколи, якщо було десь темно, зірочки могли їм посвічувати світ. Жовтого. Тому що вони яркі. Жовтого. Тому що луна жовта. Сто тисяч. Ну, 50 штук. 50, 100, 50, мільярди 100, можу сказати. Їх дуже багато, дуже. Взагалі, я думаю, безконечність. Тому що вони ніколи не закінчуються, тільки збільшуються. Скільки хочеш, скільки людей, стільки і звозь. Ночі я побачила королеву зірку червону. Це називається королева зірка. Софія. Марина. Маринка. Тому що це таке веселе ім'я. Я бажаю Новим годом здоров'я і щастя було. З Новим роком вас вітаю. Всього найкращого бажаю. А несе вам Новий рік, мир та радість на поріг. З Новим роком, з Різдвом бажаю щасливого життя. З Різдвом всіх, хто є на землі, щоб ви були радісні. І везде, щоб було вам радість. Я вас дуже люблю.